ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Триває 104-та доба повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Стосовно ситуації в області поінформували голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Цитую. «У нас неспокійно. Криворізький район знову під обстрілами. Вночі ворог ударив з ураганів по Зеленодольській громаді. У селі пошкоджені будинки. У Великій Костромці 46-річний чоловік дістав осколкове поранення ноги. Він у лікарні. Протягом ночі повторних обстрілів Криворізького району не зафіксовано. У всіх інших нині спокійно. Наразі ситуація на Дніпропетровщині контрольована. В кожному куточку області майорить синьо-жовтий стяг. І так буде завжди. Вірте в ЗСУ та в нашу перемогу». Про те, як ведуться роботи по розмінуванню території навколо Кривого Рога, як тимчасово переміщені особи об'єднуються і працюють на благоустрій міста, розповів керівник військової адміністрації Кривого Рога Олександр Вілкул. Продолжается разминирование территории. На территории Зеленодольской громады обезврежено 9 кассетных боеприпасов от урагана. В Малой Костромке, прямо на территории домовладения, еще 30 таких не разорвавшихся после обстрела боеприпасов. Ситуация в самом Кривом Роге и районе полностью стабильна и контролируется ВСУ и военной администрацией. Обеспечена работа всей инфраструктуры, работа коммунальных и экстренных служб. Городской коммунальный транспорт также работает стабильно. В Кривой Рог продолжают прибывать беженцы, в том числе с прифронтовой территории Херсонской области. Только за последние сутки мы помогли в эвакуации еще сотни переселенцев, которые вышли на нашу территорию из-за линии фронта. На сегодняшний день только официально у нас зарегистрированных переселенцев уже 46 907 человек. Фактически же эта цифра превышает 60 тысяч. Интересный факт. В некоторых районах города, например, в Ингулецком и Долгинцевском, переселенцы сами организовывают группы, которые участвуют в благоустройстве Кривого Рога и помогают коммунальникам. Призываю всех наших новых криворожан, у кого есть возможность и желание, также участвовать в таких мероприятиях. Так вы лучше познакомитесь с городом и с людьми, и это точно лучше, чем сидеть летом в четырех стенах. И о наших мирных победах. Сегодня криворожские кикбоксеры Арфан Сананзаде и Ростислав Герасименко завоевали золото и серебро на Кубке мира в Будапеште. А спортивные акробаты Таисия Марченко и Виктория Козловская на соревнованиях в Польше заняли первое место и стали абсолютными чемпионами Кубка мира. А среди смешанных пар первыми тоже стали криворожане Арина Забудная и Артур Евтушенко. Поздравляю всех наших спортсменов и их тренеров. Про ситуацію у Новомосковську повідомив його очільник Сергій Резнік. Сьогодні останній день навчання. Він пройде без таких очікуваних дітьми урочистих лінійок і звичних яскравих випускних суконь. І якщо роком раніше Міністерство охорони здоров'я рекомендувало не проводити лінійки через пандемію коронавірусу, то зараз в Україні нова пандемія. Пандемія варварів, вбивць, мародерів і гвалтівників. Але ми все здужаємо, все пересилимо. Пандемію агресора ліквідуємо. Звертаюсь до городян з приводу паління сухостою та побутового сміття. Настала спекотна погода, значно підвищився рівень пожежної небезпеки. З початку року новомосковські рятувальники вже 109 разів виїжджали на тушіння сухої трави. В пожежах загинуло 7 осіб, у тому числі одна дитина. Усе це – наслідки ігнорування встановлених правил і норм безпечної поведінки з вогнем. Будьмо розсудливими, зберігаємо спокій, дотримуємося встановлених обмежень. Це життєво необхідно. На фронті зараз важко. Працюємо, підтримуємо військових і зміцнюємо тил. Віримо в перемогу. Про ситуацію в Нікополі поінформував очільник міста Олександр Саюк. 7 червня, вівторок. За ніч у нас все спокійно, надзвичайних ситуацій не було. Нікополь працює в штатному режимі, вся інфраструктура працює. Дякуючи нашим військовим, ситуація стабільна в напрямках і Херсона, і в інших. Тому хочу побажати вам гарного трудового дня. Знайте, в межах доріг біля Нікополя і в Нікопольському районі російських військ немає. Все буде Україна.
У Кам'янському доба минула відносно спокійно. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. У Кам'янському доба минула з повітряними тривогами, але, на щастя, обійшлося без надзвичайних подій. Низький уклін нашим Збройним силам та всім, хто боронить країну, написав міський голова Кам'янського у соцмережах. Кожен і кожна мають говорити про те, що відбувається в Україні, щоб не зменшувалась увага до нашої боротьби за свободу, сказав у нічному зверненні президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Українці, українки, бажаю здоров'я. Сьогодні був насичений день, день важливого спілкування, важливих зустрічей. Привітав журналістів з їх професійним святом. У час війни слово «свято» звучить дуже неприродно, але саме в цей день, щороку, 6 червня, звучать вітання для людей, від яких, безперечно, залежимо ми всі. Від інформації, яку вони поширюють, від швидкості, з якою вони працюють. Звичайно, цьогоріч не святкуємо, але все одно вітаємо. Все одно відзначаємо внесок журналістів і журналісток України та усіх, від кого залежить робота засобів масової інформації, операторів, інженерів, редакторів, фотокорів, продюсерів та усіх. Усіх, ще раз повторюю, без кого неможливий ефір та не працюватимуть сайти. Це люди, які тримають інформаційний фронт, яким я вдячний за це від імені всіх нас, всіх українців. Нагородив сьогодні кореспондентів і медійників, які працюють на війні зараз. Вручив нагороди також і рідним тих, чиє життя забрала війна. 32 працівника ЗМІ загинули за час від 24 лютого. В цьому переліку різні біографії, різні персональні історії, і не тільки громадяни України. Сьогодні під час спеціальної церемонії в Офісі Президента згадали кожного, згадали кожну з них. Вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Поінформував його про ситуацію на полі бою, про наші можливості і ключові поточні небезпеки, перш за все на Донбасі і у південних районах України. Вдячний прем'єр-міністру Борису Джонсону за повне розуміння наших потреб і за готовність надати Україні саме ту зброю, яка нам так необхідна, щоб захищати життя наших людей. Також говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Звичайно, про оборонну підтримку України. Це обов'язкова тема для кожних моїх переговорів. Я вдячний тим нашим партнерам, які діють швидко і не відкладають свої рішення. Я вдячний Польщі. Обговорили також з Анджеєм питання про статус кандидата для України. Це ключове політичне питання саме зараз. Очікуємо вже найближчими тижнями рішення Європейського Союзу щодо нашої заявки на кандидатство. Я вважаю, що це буде рішення не тільки про Україну, але й про весь європейський проєкт. Про те, чи є у нього майбутнє, як дійсно сильного об'єднання. Готуюсь до нової хвилі звернень та спілкування з політичними та експертними спільнотами світу саме для того, щоб гарантувати нашій державі ту підтримку, якої ми так потребуємо. Це постійний процес збереження уваги, і його не можна зупиняти ні на мить. І це стосується усіх. Насправді, кожна сучасна людина добре знає, як працюють засоби масової інформації, тримати увагу на одній темі протягом довгого часу дуже-дуже складно. Щоб не зменшувалась увага до України, до нашої боротьби за свободу, кожен і кожна мають продовжувати говорити про те, що відбувається. Поширюйте, будь ласка, інформацію, підтримуйте наші потреби. Звичайно, в першу чергу це стосується журналістів. І сьогодні, до речі, я хочу побажати їм не замикатися тільки на внутрішньому українському контексті. Чим більше ви будете говорити про Україну у світі, тим швидше ми зможемо закінчити війну і звільнити нашу землю. Звичайно, це стосується і усіх представників держави та української політики. Працюйте заради нашої оборони у єдності і на повну силу. Але не забувайте, що бізнес, сфера культури і просто звичайні люди також можуть зробити немало для того, щоб Україна залишалась в топі глобальної уваги.
простий приклад. Сьогодні мені подарували поштові марки, які випустили в Іспанії на підтримку України. Здавалося б, що може змінити поштова марка? Але це символ уваги до нашої боротьби, який побачить мільйони. Мільйони людей. Створювати такі символи, спонукати до створення таких символів, говорити про Україну і спонукати до розмов про Україну – це те, що допомагатиме нам у переговорах з представниками держав про конкретну важливу допомогу, яка так необхідна сьогодні Україні. Наші герої не здають позиції в Сєвєродонецьку, у місті продовжуються запеклі вуличні бої, Лисичанськ, Слов'янськ, Бахмут, Святогір'я, Авдіївка, Курахове та інші напрямки російських ударів – це сьогодні найгарячіші точки протистояння. Російська армія намагається задіяти на Донбаському напрямку ще додаткові сили, але 103-й день і український Донбас стоїть міцно. Робимо все для оборони і на Запорізькому напрямку, на Миколаївському також. Я вдячний кожному і кожній, хто витримує тиск, потужний тиск окупантів і захищає нашу державу. 17 864 учасника бойових дій відзначені державними нагородами України за час з 24 лютого. Це число на 100% демонструє, який масштаб героїзму нашого народу став відповіддю на повномасштабне вторгнення Росії. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших військових. 121 воїн відзначені нагородами, 32 із них посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні! Героям слава! Оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України щодо російського вторгнення станом на ранок 7 червня. На Волинському та Поліському напрямках зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Білорусі. У рамках створення Південно-оперативного командування передбачається збільшення чисельності Збройних сил Республіки Білорусь до 80 тисяч осіб. Комплектування військових частин технікою та озброєнням планується здійснити за рахунок технічних засобів, що перебувають на зберіганні. На Сіверському напрямку противник активних дій не проводив. Ознак створення ударних угруповань не виявлено. З метою демонстрації присутності та сковування сил оборони ворог продовжує утримувати у прикордонних районах Брянської та Курської областей до 3 батальйонних тактичних груп. З території Російської Федерації здійснено мінометні обстріли підрозділів наших військ в районах населених пунктів Ходине та Велика Писарівка Сумської області. На Харківському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів прикордонних районів на північ від Харкова та стримуванні просування наших військ. Проводить дистанційне мінування місцевості у напрямку наступу наших військ на Рубіжне. На Слов'янському напрямку противник зосереджує основні зусилля на продовженні наступу на напрямках населених пунктів Ізюм та Слов'янськ. Намагається просунутись у напрямку населених пунктів Довгеньке і Долина. Ворог обстрілює позиції наших військ у районах населених пунктів Базалівка, Брашківка, Грушуваха. З метою уточнення положення наших підрозділів та коригування вогню артилерії здійснює повітряну розвідку із застосуванням БПЛА. На Донецькому напрямку, окрім артилерійських обстрілів, ворог завдав авіаударів із літаків та вертольотів. Основні зусилля агресор зосередив на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. На Лиманському напрямку противник активних бойових дій не вів. Завдав ракетного удару по населеному пункту Миколаївка, що за 4 кілометри на схід від Слов'янська. Ворог продовжує штурм міста Сєвєродонецьк. Бойові дії тривають. Наші воїни завдають противнику втрат. На Бахмутському напрямку українські війська успішно протидіяли і відбили наступ противника у напрямках населених пунктів Нагірне, Берестове, Криничне, Роти. З метою посилення угруповання на напрямках Попасна, Миколаївка ворог здійснює передислокацію підрозділів. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних бойових дій не вів. На Південно-Бузькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на покращенні свого тактичного положення, утриманні зайнятих рубежів, поповненні боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів.
Українські гелікоптери завдали ударів по скупченнях ворожих сил на Херсонщині, а літаки – по складах боєприпасів на Миколаївщині. Противник втратив понад 20 осіб та до 10 одиниць військової техніки. З метою відновлення втраченого положення ворог за підтримки артилерії та армійської авіації здійснив наступальні дії у напрямку Лозове-Біла Криниця. Успіху не мав. Для уточнення позицій наших військ ворог вів повітряну розвідку БПЛА. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває три носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». За минулу добу захисники та захисниці України на Донецькому і Луганському напрямках відбили 10 атак ворога. Знищено один танк, три артилерійських системи, дві бойові броньовані машини, один автомобіль та два склади з боєприпасами. Підрозділи протиповітряної оборони збили два безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10». Разом переможемо! Слава Україні! В області зросла кількість побутових пожеж. Наступна інформація – підбірка від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. На вулиці Поздовжня Амурно-Дніпровського району виникла пожежа всередині одноповерхової господарчої споруди на території приватного домоволодіння. Вогнем пошкоджено домашнє майно, загиблих та постраждалих немає. У Заводському районі Кам'янського рятувальники ліквідували пожежу на території приватного підприємства. Горіла гумова конвеєрна стрічка. Загиблих та постраждалих немає. У Кам'янському на вулиці Релєєва вогнеборці ліквідували загоряння автомобіля. На тимчасовій зупинці палав моторний відсік та салон автомобіля «Форд Транзіт». Загиблих та постраждалих немає. Рятувальники вкотре нагадують – дотримуйтесь правил безпеки, бо часто пожежі мають негативні наслідки. Рятувальники із Сєвєродонецька нестимуть службу у Кам'янському. Через бойові дії вогнеборці змушені були покинути тимчасово окуповані території Луганської області. Частину особового складу підрозділу з технікою та обладнанням розмістили на лівобережній станції швидкої медичної допомоги, розповідають наші колеги з Кам'янської студії телебачення «Міст-ТБ». Дислокування особового складу ДСНС із Сєвєродонецька на лівобережжі міста значно посилить рівень безпеки мешканців Дніпровського району Кам'янського. Для нас дуже важливо, що саме тут на лівобережжі буде розташована ця пожежна частина. Ми в цьому році планували побудувати тут також будівлю для наших рятівників, але війна внесла корективи, ми це чуть-чуть відтермінуємо для мирного часу. Бажаю вам, щоб завжди повертали живими і здоровими зі своєї роботи і також бажаю нам всім миру та перемоги. Перший пожежно-рятувальний загін Сєвєродонецька має таку ж нумерацію, як і міський, відзначив начальник Кам'янського районного управління ДСНС Володимир Ярема. Прибули наші колеги і, відповідно, певна частина їх зайняла вакантні посади у наших підрозділах по всьому районі, місті, в тому числі. Вони оснащені сучасним пожежно-рятувальним автомобілем, відповідних потужностей, насоси, обладнання. Це буде велика допомога нам і до певної міри зросте безпека для усіх мешканців лівобережної частини нашого міста. Наразі Сєвєродонецько зруйновано майже на 70%, і там постійно ведуться запеклі бої. До Кам'янського рятувальники приїхали зі своїми родинами. Вогнеборцям допомогли облаштуватися і зустріли як рідних людей. Ми були вимушені по причині військової агресії, по причині того, що нашу землю прийшов ворог і прийшла війна, передислокувати наш підрозділ до міста Кам'янське для подальшого проходження служби і виконання завдань за призначенням. У місті до нас віднеслися дуже толерантно, дуже коректно і всьому допомагають в організації служби, в організації побуту. Ми не маємо на даний момент ніяких побутових проблем. Об'єднавши зусилля, рятувальники стоять на сторожі нашої безпеки. Всі ми разом віримо в повну перемогу України над ворогом і кожен на своєму робочому місці працює заради миру і відродження нашої країни. Ірада Акімова, Максим Алещенко, спеціально для телеканалу «Д1». Понад 7 тисяч абітурієнтів будуть складати національний мультипредметний тест у Дніпрі з 176 українських випускників, які готуються складати тест в Україні.
Остаточно визначитися з вибором міста, країни, а також за потреби змінити населений пункт учасники зможуть на другому етапі, який розпочнеться 21 червня та триватиме до 7 липня, нагадали у Міністерстві освіти та науки. Далі інформація для футбольних уболівальників. Вже завтра збірна України з футболу проведе свій дебютний матч Ліги Націй. Перша гра збірної відбудеться на виїзді у Дубліні на стадіоні «Авіва». Україна зіграє проти Ірландії. Наша команда знаходиться у квартеті «Бі». Окрім Ірландії, суперниками у групі стали нещодавній супротивник у відборі на Мундіаль, збірна Шотландії та Вірменії. Тож вболіваємо за наших разом. І про погоду на вівторок, 7 червня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів тепла вночі до 25 градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію. 098 060 35-35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». До мене приєднається мій колега Ян Андрусенко, тож не перемикайтесь, а долучайтеся до нашого ефіру. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.